Фронтовий шлях Івана Потапенка допоміг відтворити його син Валерій, бо у свої майже 97 років ветеран швидко втомлюється і слабо чує. Родом визволитель села Азанове Кемерівської області. Звідти 18-річного юнака забрали на фронт. Валерій показує найдорожчі батькові ордени і медалі за бойові заслуги. Цей багатокілограмовий кітель Іван Дмитрович зможе одягнути хіба на кілька хвилин. А колись він був справжнім силачем. Папа був десантником, їх обучали. От, сибиряки, мужички крепкі були самі по собі. От, мороза, как бы, до мороза устойчивые. От, почему под Москвой сибирячки какую большую роль сыграли. И под Сталинградом так же само. 35-40 градусов сибиряк кто выдерживает, а немец то не выдержал. Іван Дмитрович – учасник найзапекліших битв Другої світової. Згадує, Волга була червоною від людської крові, десятки тисяч загиблих. Такими були бої за Сталінград. Сталінград крепко нас потрепав, ой, крепко потрепав. Ну, Павлі зробив хорошо, взяв, здав у плен і все. Всі командування зібрав, рішайте ви, останнє слово за мною. Молодий Потапенко отримав серйозне поранення та після 4 місяців лікування у госпіталі знайшов сили повернутися на фронт. На Орловсько-Курську дугу зі Сталінграда нас. Тут я попав в артилерію. На артилерії йшов я до кривого ворога. Іван Потапенко розповідає, ставка командування запланувала визволення Кривого Рогу на 23 лютого, щоб присвятити події Дню Червоної армії. Тих, хто у нелюдських умовах виборював рідну землю крок за кроком, кілометр за кілометром. Ці плани мало хвилювали. Перед ними стояло більш насущне завдання – з честю прийняти бій і в кращому випадку – вижити. Ми ж вначалі Нікополя освободили, потім Апостолова, а потім вже 22-го вже бої тут. Село є тут, не дай вода. Оттуда і відсюди ми взяли штурмом його. А так, куди десуться, все стріляють, все б'ють, все ламають, все це, що то. Що ми зробили? Війна є війна. Після другого поранення Іван Потапенко здобув спеціалізацію авіаційного техніка і продовжив службу. Харків, Одеса, Молдавія. Завершилась фронтова дорога бійця в Австрії. У Відні зустрів перемогу. До Кривого Рогу його привело велике кохання. Після демобілізації Іван Дмитрович майже 30 років пропрацював на Криворіжсталі ковалем, а потім газозварником. Завжди відкритий, гостинний. Ось тільки нині шкодує, що здоров'я завадить взяти участь в урочистостях до 75-ї річниці визволення. Тетяна Васильєва, Артемій Мельник. Цей день.